Духи Святої, Євангелія, читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо. В той час, ідучи звідтиля, Ісус побачив мимохід чоловіка на ім'я Матей, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Іди за мною». Той встав і пішов слідом за ним. Коли Ісус при столі в його домі був, прийшло багато митарів і грішників, посідали з ним і з його учнями. Побачивши це, фарисеї почали говорити його учням: «Чого вас ваш учитель їсть з митарями та грішниками?» Почувши те, Ісус озвався: «Здорові не потребують лікаря, лише хворі. Ідіть, отже, і навчіться, що значить: я милосердя хочу, а не жертви, бо я прийшов кликати не праведних, а грішних. Будьмо уважні». В той час, коли йшла з Ісусом велика сила народу, Він обернувся до них і мовив: «Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька і маті, жінку, дітей, братів, сестер, та ще й своє життя, не може бути моїм учнем. Хто не несе Христа свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Хто бо з вас, коли захоче будувати башту, не сяде перший, не обрахує видатків, чи має чим кінчити, щоб часом, як поставить підвалину, та не зможе скінчити, усі, що бачитимуть те, не почали сміятися з нього, кажучи: цей чоловік узявся будувати, та не міг закінчити. Або який цар, ідучи війною на іншого царя, не сяде перше та не обміркує, чи може з 10 тисячами стати проти того, хто йде з 20 тисячами на нього? Коли ж не може, як той ще далеко шле посольство і просить миру? Так і кожен із вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Сіль – річ добра, але коли сіль звітріє, чим її приправити? Ні в землю, ні в гній вона більше не придатна, її геть викидають. Хто має вуха слухати, хай слухає. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Хто має вуха слухати, хай слухає. В кінці 80-х років, коли Радянський Союз вже розвалювався, багато людей старалися шукати певні відповіді на питання релігійні. І ми, молоді ще тоді хлопці і дівчата, часто старалися знайти відповіді у своїх батьків. Але дуже часто ці наші батьки відсилали нас до бабусі, дідусів. Але навіть і бабусі, і дідусі не завжди давали добрі відповіді, не завжди знаходили ці відповіді на наші питання. І тоді часто ми старалися шукати релігійну літературу, але атеїстичну, бо саме в тій, так мовити, атеїстичній релігійній літературі можна було знайти певні цитати Святого Письма і тому подібне. В той час купити Біблію було складно, її ще не видавали. Десь комусь повезло, хтось привіз десь з-за кордону, але на загал не було літератури. І тоді ми, власне, йшли у ті наші радянські бібліотеки і вишуковували атеїстичні книги, і там шукали, власне, в них не пояснення, ні, а саме цитати з Біблії. І пригадую, одного разу одна така книга попалася мені до рук, і там була, власне, ця цитата: «Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька і матір, жінку, дітей, братів, сестер, і ще своє життя, не може бути моїм учнем». Пригадую, прочитавши цю цитату, я почав читати пояснення атеїстичне. Звичайно, що воно стосувалося того, що християнство є людиноненависницькою релігією, немовбито, що закликає до певного фанатизму. Звичайно, той автор цілковито описав інше, ніж є у цьому уривку. Мене тоді це дуже зацікавило, я почав далі шукати. І, напевно, відповідь вже знайшов, вже коли був в семінарії. З
Справа в тому, що якщо ми навіть візьмемо англійський переклад Нового Завіту і саме оцей уривок, ми побачимо не слово «ненавидіте». У нас вживається в українській мові «зненавидить», а по-англійськи «ненавидіте» є «hate». Там стоїть зовсім інше слово. Там є слово «disregard». Тобто «regarding» – стосуватися. «Dis» – певний, це певне, скажімо так, це певне порушення зв'язку. Що Ісус має на увазі, коли говорить ці речі? Ісус має на увазі найперше те, що людина у своєму житті, плануючи своє життя, будуючи свої стосунки з Богом, будуючи свої стосунки з Христом, будуючи свою віру, має дуже чітко усвідомлювати, що є найважливіше, що є важливе, що є потрібне, а без чого можна обійтися. Власне, тому Ісус дуже чітко говорить про вміння розрахунку. Вміння, тобто мається на увазі розуміння, що є справді потрібне і необхідне. Коли Христос каже, коли хто не приходить до мене і не той дисконект зробить своїм батьком, матір, жінку, дітей, братів, сестер, все своє життя, не може бути моїм учнем. Часто людина має велику спокусу будувати своє життя довкола свого «я». І будуючи в такий спосіб своє життя, витворюючи добро для своєї родини, сім'ї, але будуючи виключно отой добробут, часто людина приходить до руїни. Тому що людина покликана не просто до добробуту. Людина покликана до, я би сказав, святого буття, а не просто доброго буття. Оце святе буття можливе тільки в Бозі. І всі твої стосунки з твоїми рідними, з жінкою, з чоловіком, з дітьми, з внуками, з родиною, з батьками, всі твої стосунки, вони будуються довкола отого святого буття. Бо лише у тому святому бутті твої стосунки з тими людьми, які є довкола тебе, і навіть стосунки з самим собою, з твоїм особистим життям, набирають справжньої ваги і справжнього значення. Інакше ти немовби хапаєш сонячного зайчика. Тобі здається, що ти хочеш бути щасливим. Ти будуєш, стараєшся, але в кінці кінців цей сонячний зайчик, цей добробут, добре буття, яке ти собі вимальовуєш, раптом розсипається. І тільки тоді, коли Христос стоїть у центрі твого життя, коли ти стаєш справді його учнем, тоді всі інші стосунки, саме тоді вони починають ставати справжніми. Тоді ти починаєш розуміти, якими є твої стосунки з твоїми недругами. Ти починаєш їх правильно будувати. Саме тоді ти починаєш розуміти непорозуміння, які стаються між твоїми рідними, і ти легко їх проходиш. Бо тоді з'являється велика довіра до Бога. Тоді з'являється велика довіра до того, кого ти є учнем. Сьогодні у першому Євангелії ми чули, як Ісус кличе одного учня – Матея. Матея Митаря. Матея грішника. Матея багача. І цікаво, ми ніколи майже не застановляємося. В Євангелії пише, що ідучи звідтіля, Ісус побачив мимохідь чоловік. Ми коли бачимо мимохідь когось, ми не запам'ятовуємо. Коли Бог іде і бачить мимохідь чоловіка, навіть мимохідь, проходячи повз, Богові достатньо цього підійти і сказати: «Іди за мною». Дай Боже, щоб ми, ідучи своїм життям, щоб ми часом мимохідь не пройшли Бога. Бо часами так може бути. Ми можемо мимохідь пройти головне. Можемо ходити до церкви, можемо бути побожними, але ми можемо мимохідь пройти Бога.
Бог, навіть ідучи мимохідь, ніколи не пройде попри. Він завжди підійде і скаже: «Іди за мною». Матей пішов, став учнем. А цікаво, в контексті цього другого Євангелія відразу дістав осуд. Відразу. Тому що він грішник. Отримав осуд від фарисеїв. Та й Ісус так само, за компанію, як то кажуть, з Матеєм дістав осуд. Здорові не потребують лікаря, лише хворі. Ідіть, отже, і навчіться, що значить «я милосердя хочу, а не жертв». Будуючи наші стосунки з Богом, мусимо пам'ятати, що лише Бог є той, який рятує нас. Лише Бог є той, який має повноту милосердя. Лише Бог є той, який готовий на осуд від людей. Так що не біймося осуду. Живімо і ставаймо учнями Христовими. Амінь. Слава Ісусу Христу!